У нас є договори з міжнародними організаціями. І Комітет охорони здоров'я є парламент, який виконує контролюючу функцію. І міністерство, яке має виконувати забезпечення. Так сьогодні офіційним листом міністр охорони здоров'я відмовив депутатам в третій раз вже надати копії договорів, заключених з міжнародними організаціями, посилаючись на те, що це комерційна таємниця і що міжнародні організації проти того, щоб парламент знав, яким чином підписуються договори. Тобто сьогодні ми не знаємо, що ми купуємо, які договори підписало міністерство, и у парламента немає ну, и, кстати, а при этом нас полицию обвинили в политическом заказе. Тому, кстати, во всей этой истории... Тому я звертаюсь зараз до прем'єр-міністра, до президента, и прошу, будь ласка, ці договори потрібно, якщо парламенту їх не дають, будь ласка, ознайомтесь з цими договорами, щоб ми знали, що робить міністерство.